скликуючи, зиваючи і промовляючи. Небесними силами, владико, чоловіку, любчи, родичі, моєму, святий, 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 родична слава, твоєте, святий, дарах, розробивши, і сина свого неродного дав, щоб усякий, хто вірує в Бога, не загинув, але мав життя вічне. І він прийшов, що сповнивши, що розсаду, що вона зробила, що не вирує, а радше він сам сповнив за життя світу, придав хліб у святий свій, причастий, непорочний, воздав хвалу і благословив, освятив, переломив, дав святим своїм учням і апостолам, кажучи: прийміть, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. Так само і час. Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. І сотворили то хліб за чесним тілом Христа, зробивши печать. І присвоїв молитву. Христа з усіма вами. Духовний зі славою Божественну благодать.
і дар суботу помолімся.
Слуга Божого,